Без гарячої води і опалення. Так вже третю зиму поспіль живуть мешканці відразу кількох багатоповерхівок у столиці. «Київенерго» божиться, тепло надають справно і повним обсягом. А що губиться воно дорогою і батареї ледь живріють, кивають на ЖЕК. Там своєю чергою кивають на котельню, чи потеплішують узимку батареї в людських оселях, поки комунальники з'ясовують, хто кому винен. Ема Антонюк. Беру вот эту кастрюлю полную, беру вот этот черпачок, иду в ванну. І кожен от так, це кожен утро у мене. Вона не має наміру куховарити, бо каструлі в цьому домі вже давно використовує не для борщів. За їхньої допомоги жінка вже 2 місяці приймає душ. Ставлю сюди от цю от каструлю, розбавляю, і потім з каструлі от так наливаю от сюди. Потім холодний, купаюсь. Гаряча вода у її районі як лотерея. З'являється, коли пощастить. Завжди ненадовго. Про комфорт пенсіонерка і не мріє. І так, що зими вже 3 роки поспіль. У кількох будинках житлового масиву «Виноградар» у столиці – холодні батареї і крижана вода з кранів. Утім, у «Київенерго» переконують, що у Валентини Кузьмівни та її сусідів усе добре. Були проблеми з гарячою водою, ми їх вирішили вже давно, зараз проблем нема. Складнощів, попри холодні батареї, нема із опаленням, вважає чиновник. У нас проблем в цьому тепловому пункті немає. Чому людей немає, може, в деяких квартирах опалення, треба розбиратись конкретно вже по кожній квартирі. А ось мешканка цього ж району, Катерина, мати 7 дітей. Малеча тут хворіє по черзі, бо і в неї вдома нема тепла. Тут кофточка і тут з довгим рукавчиком. Бо інакше просто ніяк неможливо. Соплі витлі. Давай, мами, соплі витлі. У квартирах плюс 16 максимум. Люди вимушено загартовуються. Нажіть руку. Боже, та вона холодна. Дмитро Веремеєнко робить ремонт щоліта. Не для поліпшення дизайну, а через цвіль та грибок. Посмотрите на ту красоту нашого отоплення. Живуть діти, реально живуть, от дишать цією всією гадостю. Вони чекають змін вже не перший рік. Та нині, кажуть, терпець урвався. Це мешканці навколишніх будинків, і вони розлючені. Кажуть, вже 2 місяці не можуть елементарно помитися гарячою водою. 30 людей прийшли сюди, аби спитати чиновників, у чому причина їхнього комунального пекла. У «Київенерго» свою вину спростовують. Кивають на ЖЕК. Мовляв, це він не стежить за справною роботою комунікацій. Коли? Я получу тепло, я плачу по 2000 гривень. Тоді, коли ЖЕК випустить воздух системи опалення. Представники «Київенерго» їдуть. Приїздить директор ЖЕКу. Каже, морока в роботі котелень. І киває на «Київенерго». Будемо робити відповідальні дії, тобто писати офіційні листи, те, що ми робимо регулярно на організацію ПАТ «Київенерго». Коли їм вдасться зігрітись і помитись – невідомо. Перш ніж стати до роботи, комунальники листуватимуться. Писати листи? Звісно. Поштою відправляти їх? Звісно. Відправляти, звісно. Такий план дій оптимізму мешканцям не додає. Вони кажуть, реакція посадовців холодна, як їхні батареї. Дзвонимо, постійно звертаємося, реакції взагалі ніякої. Кожен раз вони приймають дзвінок, як будто би це перший раз. Люди обіцяють, не дадуть комунальникам спокою, аж доки тепло і гаряча вода повернуться в їхні оселі. Ема Антонюк, Сергій Гришин, програма «Вікна», СТБ.